Столицею літніх Олімпійських ігор 2024 року став Париж. Про це повідомив Міжнародний олімпійський комітет. Рішення вже привітав французький президент Еммануель Макрон, запевнивши, що Франція повністю мобілізована, щоб прийняти спортсменів. Крім того, стало відомо, що літню Олімпіаду 2028 року проведуть у Лос-Анджелесі. Останні роки, констатують УМОК, охочих прийняти Олімпіаду меншає через великі витрати на організацію змагань.